Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про те, як вісімка учнів єдиного в Україні ліцею імені П'єра де Кубертена з Дніпра стали призером Олімпійського заходу. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії вчитель фізкультури Дніпровського ліцею номер 142 імені П'єра де Кубертена Вікторія Михайлова, учасниці команди Діана Чепішко та Валерія Дмитрієва. Вітаю вас. Ну і принагідно вітаю вас з такою почесною перемогою. Ви молодчинки, вами пишається Дніпропетровщина. От трошечки детальніше про це і поговоримо, як ви до цього прийшли, як здобули це все. Пані Вікторія, чи дійсно ваш ліцей єдиний такий в Україні? В чому його особливість та специфіка підготовки учнів? Так, наш ліцей є єдиним представником України в міжнародній мережі шкіл П'єра де Кубертена. Зараз у міжнародну мережу шкіл П'єра де Кубертена входять 32 країни. Кожну країну представляє лише один заклад освіти. От Україну представляємо саме ми. І з 2017 року ми входимо офіційно, є членами цієї мережі. От специфіка, в чому підготовка учнів, в чому особливість, чим відрізняється від всіх інших навчальних закладів? Так, ну, по-перше, Міжнародний комітет П'єра де Кубертена – це визнана Міжнародним олімпійським комітетом організація, вона фінансується Міжнародним олімпійським комітетом і тому діє абсолютно легально на підставі визнання МОК. І цей заклад… Ця організація, вони передусім ставлять перед собою і перед своєю місією це поширення ідей П'єра де Кубертена щодо гармонійного розвитку людини, тіла, волі і розуму. І тому в нашому ліцеї саме цим питанням і приділяється найбільша увага. Ось так, вирощуєте таких любителів сили, волі і розвитку. Восьмеро учнів вашого ліцею стали призерами Олімпійського заходу, який називався «Швидше, вище, сильніше, разом». І потрапили саме в трійку кращих після Житомирської і Миколаївської областей. Розкажіть, будь ласка, пані Вікторія, як це було, де проходив цей захід, які були основні вимоги до участі? Так, з 3 по 5 червня в Пущі-Водиці, в місті Київ, проходили ці чудові змагання. Це перший раз проводить Національний олімпійський комітет України такі змагання. І нам дуже пощастило бути представляти Дніпропетровщину на цих змаганнях. Цей захід складався з багатьох випробувань для дітей. І дуже багато часу у нас пішло на підготовку для того, щоб достойно виступити і отримати якісь результати. Вперше. Ви раніше не брали так участь в цьому, чи раніше просто не проводилось? Це захід взагалі вперше проводиться. Взагалі вперше. Так. От які особливості підготовки були? Що треба було готувати? Треба було навчити підтягнути дітей і у спортивних дисциплінах. Зокрема, баскетбол 3-3 – це було окремим видом змагання. Ми підготували презентацію команди. Ми готувалися до Олімпійської вікторини, діти пригадували, щось заново вивчали з питань олімпізму. Ну і дуже багато часу у нас зайняла підготовка. Ось так. Давайте подивимось відео, поглянемо, як це все проходило, як виступала команда. Увага на екран. Ми ліцеїсти, діти України, і ми крокуємо гордо в майбуття. У спорті єдність нашої країни, а рух вперед і є саме життя. Усі дорослі родом із дитинства, з малих досягнень ми будуємо світ. П'єр Кубертен став батьком олімпізму, а ми крокуємо за ним і сліду в слід. І досконалість, повага й дружба – це сталі цінності добра. А гострий розум і серце мужнє у ліцеїсті міста Дніпра. Ми ліцеїсти мужні та кмітливі,
І колектив наш дружний, як сім'я. Бо в кожнім з нас талант є особливий, його розкрити маєм ти і я. До наших цілей рухаємось сперто, крізь перешкоди до нових вершин. А про невдачі кажемо відверто, бо ми за правду кожен як один. І досконалість, повага й дружба – це сталі цінності добра. А гострий розум і серце мужнє – у ліцеїсті міста Дніпра. Так, видно оцей весь драйв, силу, емоції, так, насичена така була боротьба і єдність. У спорті ви показали дійсно дружні, єдині і за одне боролися. Пані Вікторія, за що хвилювались найбільше? Що для вас було найважливішим у цих змаганнях? Ну, хвилювалась за підготовку до Олімпійської вікторини, бо дітям дали завдання опанувати чимало літератури. І тут найбільше хвилювалася. Але діти мене почули, і саме на Олімпійській вікторині вони здобули друге місце. Ось так. Все ж таки підготовка недаремно була пройдена. Діано, Валерія, розкажіть, як довго готувалися? От пані Вікторія сказала, що ви давно вже почали підготовку до цих змагань. На чому ви особливо акцентували увагу? Можливо, з якими викликами стикалися, що для вас було складно? Ми тренувались 2 місяці повністю, а особливу увагу ми приділили 2 тижні. Це ми грали повністю баскетбол 3-3. А складності в нас були вимкнення світла, повітряні тривоги, і приходилось спускатись в підвали і сидіти без світла там. Де ця вся підготовка відбувалась? Ця підготовка відбувалась в нашому ліцеї, в спортивному залі. Ми кожен день приходили і тренувалися баскетбол та проходили всі вікторини. Дякую. Діано, що нового вам треба було вивчити, можливо, опанувати перед цими змаганнями? Да, багато чого було, тому що зовсім вся література олімпійська для нас була нова, ми дізналися багато нового для нас, та також ми вибрали друге місце за наших знань. Також нове було, коли в нас був квест «Козацька Січ», а ми більше дізналися про наших козаків. Які страви вони полюбляли, які пісні співали, на чому грали, та які вузли вони зав'язували. Раніше ви брали участь у якихось подібних змаганнях, чи оце взагалі особливе, нове щось для вас, ні на що не схоже, чи навпаки на щось схоже? На подібних було, але вони чимось були схожі на ці. Але не такі. Рівень, так? Так. Певно, рівень все ж таки вищий. Головне не впасти обличчям, як то говорять спортсмени. От на яких олімпійців ви рівняєтесь? Чи є у вас кумири у спорті? Діана, Валерія? Так, в нас є кумир, це Ярослава Могучих, наша зірка. Вона ось-ось поборола, точніше, захистила титул чемпіонки Європи, бо це було в Італії. То також ми на неї зараз рівняємося з такою мотивацією. Так. І ось. Валерія, у вас та сама кумирка? Так, чи... ми всі рівняємось на одну, можна так сказати. Ми всією командою так. Що саме вас надихає в ній? Що вона в неї велика мотивація до цього. Вона дуже займалася цим. Та полюбляла це. Також, ну що я можу сказати, в нас більше ми на себе, тому що ми команда, нам треба на це більше звернути увагу. Ось так ось. Так. Можна я додам? Так, будь ласка. Трішечки? Звісно, зараз Ярослава, вона на перших шпальтах, але ми не забуваємо і інших уславлених наших спортсменів, і наших гостей ліцею, вони вже були у нас, і Аня Рижикова-Ярощук також буде виступати на Олімпіаді в Парижі, і Богдан Нікішин, чемпіон світу з фехтування, ми їх всіх пам'ятаємо, і Анастасія Коженкова. Це люди, які були у нас в ліцеї, вони спілкувалися з нашими учнями, розповідали про свої
Так, якими може пишатись Дніпропетровщина, так, Дніпро, так, зокрема. Про свою, да. От, пані Вікторія, як оцінювали команди? Розкажіть, на що зважали, що в журі, для журі було в пріоритеті? Вже після змагань ми отримали протокол, загальний протокол. До цього ми не знали, у кого які місця. Ми знали єдині місця – це олімпійська вікторина, бо результат був миттєвий. Це була вікторина за допомогою сервісу «Кахут». Тому місця ми одразу знали, ми знали, що ми другі. Баскетбол також. Ну, ми знали, що ми не увійдемо у трійку лідерів саме в баскетболі, але діти змагалися до кінця, і ми свого місця не знали. Так само і в інших випробуваннях ми їх не знали до кінця. Як оцінювали судді? Я впевнена, що справедливо, адже на змаганнях, які організовує Національний олімпійський комітет, не може бути нечесної гри. До речі, наші діти, наша команда мала назву «Дніпро», а наш девіз – Чесна гра. Фейрплей. Це головний принцип олімпізму. Тож, як судді вважали, так вони і розсудили. Ми, скажімо так, дуже зраділи. Для нас було певною несподіванкою, що ми увійшли, що ми змогли це зробити і увійшли до трійки лідерів. Скільки учасників загалом від нас поїхало, від нашого ліцею? Від ліцею? Так. Четверо дівчаток, четверо хлопців, 8 учнів і 2 представника команди. Ось так. Дівчатка, як ви вважаєте, от чого не вистачило вам для абсолютної перемоги, для абсолютної першості? Ну, ми зробили все, що ми вчили, не вчили. Ми робили все командою, і ми здобули третє місце. Це не все, що ми можемо ще, але це поки що наш рівень, ми будемо ще старатися, щоб здобути більше і вище місця. Все абсолютно попереду, так? Що привезли в підсумку зі змагань? Ми бачимо кубок, ми на вас бачимо медалі, покажіть, можливо, медальки, ще якісь відзнаки, нагороди. Покажіть, ось такі медальки чудові. Так. Що ще? Привезли ми з собою артеківські футболки, на нас вони, інші сувеніри, нагороду, також були дипломи. Та радість за такі змагання. Ну, емоції надовго вам, так? Так, ось лишить. Емоції. А втомливо це було? Ну так, це було дуже втомлення, ну, бо це був високий. Щось було. Так, в нас були 2 дні баскетбол, в нас були олімпіади різні, потім ми там у нас був дуже класний, коли к нам перед ЕФМ у нас було, нам приїжджали гості, які представляли дитяче Євробачення. Там дуже весело було, та емоцій багато. Так, емоцій надовго. Відпочивати ніколи було. Так, ніколи. Не так, дуже щільний графік щодня був, дуже щільний. Пані Вікторія, от розкажіть, як підтримав вас Національний олімпійський комітет України в Дніпропетровській області і чим взагалі важлива для вас ця підтримка? Та ми взагалі, ми настільки приємно вражені такою увагою до нас і такою турботою всіх дітей і керівників команд. Вдягли в спортивні костюми наше відділення НОК Дніпропетровської області, кросівки фірми Nike. Ми настільки були ошелешені таким фактом, ну і, звісно, дуже, дуже було приємно. Перед тим, як їхати, нас запросили до Олімпійського дому, де відбулася зустріч з головою нашого обласного відділення НОК паном Михайлом Кошляком. І ми поспілкувалися, він вручив подарунки всім, побажав, звісно, нам перемоги. І після такої зустрічі, знаєте, така вже відповідальність була, якби не вдарити обличчям. Тож діти, я впевнена, діти старалися дуже, ми це бачили. Десь, напевно, менше, ну, скажімо так, не на нашому боці було проведіння, так? Але головне, що результат дозволив нам, у нас не було великих провалів, оце було головне. Ми виступали, якщо не друге, четверте місце, то ми не опускалися нижче 10-го в якихось видах. І в підсумку це дало нам можливість навіть обійти команду, у якої було перших три перших місця. У випробуваннях. Але... Вінницька, так, здається, ви говорили? Так, але виходить так, що в інших були дуже великі провали, дуже низьке місце. А наші діти намагалися всюди, де виступали, показати свої старання.
Ви зрозуміли, що можна ще більше так покладатись на наших дітей. Вони можуть і варті більшого, як ці змагання. От хочеться дізнатись про ваші подальші плани. Що взагалі вам дається участь і призерство в Олімпійському заході? Над чим будете працювати далі? Які маєте перспективи? Далі ми будемо працювати над нашою командою. Якщо далі будуть якісь змагання, то ми будемо пробувати більше себе якось кращити у рівні, щоб потім в нас були більше перші міста, ну або друге, як в нас було на вікторині. Плани які? Ну ось, я розповіла. Загалом, отакий жахливий час, в якому ми перебуваємо у зв'язку з російською агресією до нашої країни, це велика шана Національному олімпійському комітету, що він спромігся і провів такі змагання, зібравши кожна команда. 25 областей було, 8 дітей в кожній. Тобто діти могли і познайомитися один з одним, і весело провести час, і дізнатися, що таке дух змагань. Тобто, ще раз, я не можу припинити дякувати за такі заходи, які все ж таки проводяться для наших дітей, бо оці наші дистанційні навчання, часті повітряні тривоги, тривожність дітей. Все ж таки, це дуже класно, коли діти зустрічаються у лісі, це ліс, пуща водиця, ми знаємо, і проводять час у такій дуже емоційній атмосфері. Це ще більша згуртовані соціалізація, так. Єдність, так. В спорті, так, задля наступних вершин, так, здобуття наступних вершин і перемог. Можливо, до яких ще змагань найближчим часом готуєтесь? Ми взагалі виступаємо, наші учні, вони мають такий високий рівень змагань, в яких вони брали вже участь. Ми вже 5 років наші учні беруть участь у всеукраїнських фіналах змагань Cool Games. І на другий рік проведення, в других Cool Games наші учні також були призерами, також третє місце, тож у нас все ж таки стоять задачі, що є куди рухатись. Бо в ліцеї у нас така політика проводиться, що для того, щоб чогось досягти, потрібно все ж таки докладати зусиль. І потім вже, оце і називається радість від зусиль. Так. Це те, що у нас практикується. Працювати і працювати. Дякую вам. Бажаю ще більших перемог, нових здобутків у галузі спорту, ще більших таких наснаг і рівнянь на ваших кумирів і досягати своїх гарних результатів. Дякую вам. Дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про те, як вісімка учнів єдиного в Україні ліцею імені П'єра де Кубертена з Дніпра стала призером Олімпійського заходу. В гостях нашої студії були вчитель фізкультури Дніпровського ліцею номер 142 імені П'єра де Кубертена Вікторія Михайлова, учасниці команди Діана Чепішко і Валерія Дмитрієва. Дякую, що завітали. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.